Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» розпочинає інформаційний день. Сьогодні п'ятниця, 15 листопада. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Три дорожньо-транспортні пригоди сталися вночі на території обслуговування патрульної поліції. Одна на автодорозі М-12 Трийзнам'янка. Водій автівки був тверезий, люди в аварії не травмувалися, каже старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. В Хмельницькому в одній із двох пригод люди отримали травми. В обласному центрі впродовж ночі поліцейські виявили трьох нетверезих водіїв. На службу 102 надійшло 83 виклики. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 66 випадків. Четверо дітей народилися в Хмельницькому перинатальному центрі за ніч, розповідає чергова акушерка приймального відділення Юлія Кирилюк. Всі четверо хлопчики. Найбільша вага дитини – 3 кг 950 грамів, найменша – 3 кг 250 грамів. У 14 селах Чемеровецької об'єднаної територіальної громади прокатають водогони. В селі Андріївка процес на завершальній стадії, каже виконуючий обов'язки старости Віктор Добруцький. З його слів, на водогін, де мешкають понад 600 людей, витратять 1,5 мільйона гривень. А ще він каже, що 1 200 000 гривень – гроші обласної програми «Питна вода», а свою частку в прокладання водогону громада внесла в вигляді будівельних робіт. Ми проклали вже 8 кілометрів цього центрального водогону, під'єднали 103 домогосподарства, ну і народ задоволений, тому що є якісна вода. На сьогоднішній день ще 3 кілометри треба проставити центрального водогону. На подвір'ї і в хаті жительки Андріївки Олени Пухальської тепер теж є вода. Її домогосподарство – одне із 103, які під'єдналися до прокладеного водогону. Коштувало родині Пухальських під'єднання до водогону 3,5 тисячі гривень. За круг, за підведення, ну тільки то, що, і за те, що трактор нам тут копікопав. Купаємося. Стиральну машинку маємо. Один кубометр води коштуватиме для населення 8-9 гривень. Пухальські тримають корову, кози, свині, гуси, індики, нутрії і в день використовують не менше 50 літрів води. Поки не платять за енергоносії, це робить місцеве приватне підприємство, яке уклало соціальну угоду. Ми обслуговуємо цей водогін. Це буде, так, скажімо, подарунок від нас для села. Це невеликі кошти. На зараз це там декілька тисяч гривень в місяць. За електроенергію. Поки що так. Значить, ми зробили наголос про те, що необхідно зареєструвати комунальне підприємство, необхідно поставити лічильники, і це робиться. Але на початкових етапах, да, запуску цього проєкту, ми платимо за всіх, не ділячи водоспоживання нікому. Але в майбутньому водоспоживання має бути розділено між споживачами. Рух транспорту на ділянці вулиці від Кам'янецької до Грушевського у Хмельницькому обмежать. Працівники комунального підприємства «Зеленого будівництва і благоустрою міста» обрізають сухе та зламане гілля дерев на вулиці Гагаріна. Про це повідомила директорка комунального підприємства Олена Мельникова. Роботи триватимуть сьогодні з 8 години ранку до 17 вечора. На цьому я передаю слово колегам із ранкової програми. Зустрінемося з вами о 8 годині.